Міські проблеми. Автомобілів через локдаун на дорогах Львова стало менше. Однак ситуація із заторами досі залишається актуальною, розповідають водії. Кермувальники таки дочекалися того часу, коли міські управлінці взялися до розробки плану щодо реорганізації руху на складних перехрестях. Головне, додають керманичі, що після цих змін ситуація не стала ще гіршою. Та треба, звичайно, що треба щось робити, бо то, що є корки великі, треба якось там вирішувати питання. Наоборот, за багато людей їдуть вечором, нервуються, не можуть скоро добратися навіть додому, але все одно, якби не було. Як будуть щось робити, значить, буде якийсь тому результат. На деяких треба, не на всіх, але деяких багато поміняти, щоб розрозрити трошки дві. Що б зробити краще? Розбітку буде, знати. Я навіть не знаю. Це зараз думаю, в совокупності треба і то зробити, це однозначно. У нас вузькі дороги, багато машин, я не знаю, тут треба рішати. Хіба односторонній рух якийсь зробити? Щоб був односторонній рух по колу, хіба так? На думку водіїв, реорганізація руху на часі уже давно, не чекаючи, поки виникнуть незручності. У міському управлінні транспорті тим часом планують виправити розмітку та встановити нові дорожні знаки. Наразі з цього списку виділили кілька найпроблемніших ділянок, через які утворюються значні затори. В годину пік та де найчастіше фіксують ДТП. Це на відрізку від вулиці Луганської до виїзду з міста. Це також вулиця Городоцька, має багато таких ділянок. І вулиця Шевченка в районі Рясне, де є три таких перехрестя, які є проблемними. Однак, якщо частина проєкту з реорганізації руху на цих перехрестях потребує лише доповнення при наявній інфраструктурі, то на інших перетинах планують зробити повну реконструкцію. Та з цим не поквапишся. Адже, за словами начальника міського управління транспорту Ореста Олеськіва, треба спочатку розробити кошторисну документацію, а вже потім шукати гроші на втілення цих планів у життя. Це є, наприклад, перехрестя Городоцька-Сяйво, яке вже є, по суті, завершується розробка проєктно-кошторисної документації на утворення квазікільця на цьому перехресті. Також це є реконструкція кільцевих перехрестів вздовж вулиці Володимира Великого, це Княгині Ольги і Кульпарківська. Якщо зараз йдеться про реорганізацію руху лише на 16 перехрестях Львова, то з огляду на подальшу ситуацію з транспортом цей список може доповнюватися. Наразі неможливо сказати, скільки коштів з бюджету міста передбачено на усі роботи. Однак за планом загальне оновлення артерій міста триватиме 2-3 роки. Принаймні так нам розповіли в управлінні транспорту міської ради. Давид Берішвілі, Мирослав Пархомик, Максим Ощіпко, «Правда тут Львів».